Пане Зігарде, вітаємо вас з України. Маю велику приємність вручити вам Всесвітній орден Золотої зірки культурної дипломатії. Честь вручити орден надається дорадникові Комітету з громадських нагород України, композитору та продюсеру Олександру Спаринському. Шановний пане Зігарде, 30 років бізнесу в Україні, 30 років благодійності в Україні – це все ви. Цей часопис ще чекатиме на довго окрему історію. Але вручення цієї нагороди просто вимагає призадуматися. Це естафета. Естафета шани, естафета подяки вам, як громадянину Німеччини, від усього українського народу. Бо ми пам'ятаємо, наскільки допомагає нашій державі у боротьбі з російським загарбником ваша країна, ваші люди і ви особисто. Велика дяка вам. Ich fühle mich sehr geehrt. Ich bin 30 Jahre im Geschäft in der Ukraine, 30 Jahre Ukraine als persönliches Tor. Мені дуже приємно отримати таку високу нагороду. 30 років я в Україні, 30 років я тут працюю, я тут живу. 30 років – це не тільки бізнес, але і життя, повне життя в цій країні. Ich möchte mich recht herzlich bedanken für diese Auszeichnung. Ich sehe darin eine Bestätigung, dass ich mit meinen Freunden, meinen ukrainischen Kollegen doch etwas bewegt habe. Я ще раз дуже вдячний за отримання такої нагороди, і я вдячний всім своїм друзям, всім своїм колегам і іншим співвітчизникам, які допомагали мені всі ці 30 років. Хай вам щастить!